Великий ажіотаж серед населення викликали отримані платіжки за комунальні послуги користувачами субсидій, де серед звичайного переліку з'явився ще й обов'язковий платіж. Роз'яснення щодо цього пункту нам надала начальник управління соціального захисту населення Наталія Шаповал. Постановою від 17 жовтня 2018 року номер 841 внесено зміни у порядок про призначення житлових субсидій. Ця постанова набуває 1 жовтня і надано право громадянам, які отримують субсидію, не сплачувати обов'язкову плату, якщо розмір плати за спожиту послугу є меншим. От, наприклад, якщо обов'язкова плата за послугу складає 200 гривень, а спожили на 120, ну, можливо, може бути це вода, то тоді сплачується 120. Тобто обсяг спожитих послуг менше, людина сплачує менше. Але якщо вона спожила більше, то тоді обов'язково сплачує цю обов'язкову плату – 200 гривень. Також Наталія Олександрівна розповіла про деякі зміни у законодавстві стосовно надання субсидій. А саме, субсидію може бути припинено, якщо до управління соцзахисту не буде вчасно надана довідка про членів сім'ї – чоловіка, дружину, неповнолітніх дітей, які зареєстровані за різними адресами, а офіційно є сім'єю. Міністерством фінансів щороку проводиться верифікація, а саме перевірка отримувачів субсидій. Вони мають доступ до всіх реєстрів. В тому числі вони отримують доступ і до реєстру щодо актів громадянського стану. Ці відповідні, якщо будуть виявлені розбіжності, ці всі списки направляються до управлінь. В такому випадку, якщо людина не подала достовірну інформацію, то це вже вважається переплатою. І сума нарахованої субсидії, починаючи з 1 травня 2018 року, буде підлягати поверненню до державного бюджету. Так що прохання все-таки, хто ще не звернувся, де є чоловіки за іншими адресами, підійти і надати інформацію. Як відомо, з 1 травня не призначається субсидія, якщо квартира більше, площа квартири більше, ніж 120 квадратних метрів, а будинку 200. На даний час 1 жовтня для цього враховується не загальна, а опалювальна площа. Також не призначається субсидія, якщо хтось із членів домогосподарства або членів сім'ї має заборгованість із сплати аліментів за період більше ніж 3 місяці. Якщо людина сплачує аліменти і це документально підтверджується, то ці сплачені аліменти не будуть враховуватись до дохід цієї людини. Взагалі на даний час аліменти сплачені і як отримані не враховуються при призначенні субсидії. Субсидія не призначається, якщо людина перебуває за кордоном більше 60 діб. І це не пов'язано з лікуванням чи навчанням. З 1 жовтня надана така можливість, що якщо людина є за кордоном, але вона там сплачує страхові внески. І в Україні, з цією країною складений договір про соціальне співробітництво. Якщо надаються документи, які легалізовані в Україні, то субсидія може бути призначена. Не мають права на субсидію ті особи, у чиїй власності є автомобіль менше 5 років випуску. 1 травня не призначається субсидія, якщо громадяни, які досягли 18-річного віку, не працюють, їх немає доходу, то вони не мають на призначення субсидії. Якщо зарплата менша, ніж мінімальна, і якщо не сплачений страховий внесок, єдиний соціальний внесок за період більше, ніж 3 місяці протягом періоду, за який враховуються доходи. Тобто це перший-другий квартал 2018 року на даний момент. За рішенням комісії в містах обласного значення може бути призначено тільки в таких випадках, якщо людина в цей період не могла працювати за станом здоров'я, і це необхідно підтвердити довідкою лікарсько-консультативної комісії. Тобто довідки про те, що людина якийсь там час лежала, перебувала в лікарні, це не є підтвердженням, тому що в положенні чітко зазначено, що це заключення лікарсько-консультативної комісії. Також з 1 жовтня за рішенням комісії призначити субсидію особам, які надають соціальні послуги,
є така вид компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги, які здійснюють догляд за інвалідами першої, другої групи і особами, які досягли 80-річного віку. Також, якщо у складі домогосподарства або членів сім'ї домогосподарства є особи, які перебувають в місцях позбавлення волі, є нарко- або алкозалежні. Є ж такі ситуації, коли з незалежних причин людина зловживає спиртними напоями, не працює, впливу рідні на це не мають і потерпають від цього. То якщо буде надана довідка від лікаря, що ця людина нарко- або алкозалежна, то це за рішенням комісії може бути розглянуте питання щодо призначення субсидії. Багато питань можливо вирішити під час особистого прийому. Головне – не затягувати. Тож, якщо ви маєте деякі сумніви та якісь життєві складнощі, не вагайтеся і терміново звертайтеся за допомогою. Тому необхідно звертатись на прийом до спеціалістів 110-й кабінет. Прийом щодня, крім суботи, неділі, без обідньої перерви, в середу до 19-ї, в п'ятницю до 16-ї години. І довідки за телефоном 301-12.